З новим фонтаном, дерев'яними сходами, а ще газонами, доріжками та лавками. Роботи у сквері Коцюбинського вийшли на фінішну пряму. Нині протестували роботу водограю, який прикрашають два цапки. 200-кілограмову мідну скульптуру цих казкових персонажів виготовили у Харкові, а минулого тижня транспортували в Чернігів та встановили. Цей фонтан повторює той, який був тут раніше і водночас є даниною письменнику Михайлу Коцюбинському, ім'я якого й носить сквер. Скульптура ілюструє сюжет його казки про двох цапків та двох кізочок, які побилися на вузькому місточку. Ще одна родзинка скверу – дерев'яні сходи, які поєднують нижню і верхню частину валу. Нагадаємо, що роботи тут розпочалися у 2019-му із заміни комунікацій, водопровідних та каналізаційних мереж. Тоді ж тут проклали нові кабелі для освітлення, а також зробили автоматичний полив, проклали доріжки, газон, встановили лавки та урни. Сьогодні ж тут доопрацьовують з озелененням, освітленням та фонтаном. Згідно з проєктом, уся територія валу матиме завершений вигляд і буде оновлена за єдиною концепцією та стандартами будівництва.